сил місцевих і інших операторів. Який быстрый. Вона вже сидить, блі. Де? Мітка. Це один із них. Їх там троє вже сидить, так що. Ультра 1. В околиці росте активність ворога. Будьте чуйні. Сідають на мопед чи на щось. Бля. Заїбали ці, бля, липучки. Сіли на ровер. Так що дивіться. Я не знаю, куди поїдуть. Віталік, не сиди, давай перебігай сюди трошки. Не видно. Що, є там? А вони, мабуть, поїхали наліво. Ну, наліво, так, да, більше. Побігли сюди ближче до нього. Ось той будуть обіжати. О, вишка є. Кто-то боты? Пусть так она. Не видно нікого. Короче, вона. Рука аж на сімерці, то. Бля, херня. Ну, вони тільки пострельнули по цій херні ось. По я поставив херні? активну защиту. Ну, ось на рухані вже це почали. Ну, це Опі. Туди їхати. Брати машину. Віталік десь застрив. Ось
вишка, не вишка світиться. Це ж цішує. Лазить на бочку, бля, і ждать. ЗРК включилася. Не видно нікого. Це вже вони включили. Вони на нас цитаделі, бля. Оно. Один, ось у другий, ось у другий десь. Оно третій. В підзамку побіг. А там ползає за цей фін. Все, я полетів. Повідомлення, що штурмовий ворога зближає до вашої позиції. Я до вишки. Високо. Біля вишки дивись. Один є. Один. А, там он. Все в цьому зданні, сука. Оно біжить, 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 біжить прямо. Їх двоє тут. Бля, на мені, сука, патрони кінчились. Ну, блядь. Ой. Віталік, що діло? Блядь. Ти ж десь показати, вони самі прийдуть. Добивай, добивай. А що це таке за херня сміття? А я думав, тебе ігру заглючило щось. Я ждав, що він зараз сюди вибіже. Щось цих трупаків є, де ти другі трупаки? Так, три, три. А скільки, двоє чи одного? От я ще не полюю. Я щось не полюю. А мене, їх, да, в мене були вже двоє. Все. Запас прийняв. Зроблений. Ні, Торіо, у тебе один. Такий один. Ти другого не добив. Такий один. Не добив. Віталік я добив, наверное, да? Та ні хрена. А де третій? Десь у підвалі там задихав? Ні, ось тут коло цього. Ось. Де він стояв, блядь? Що тут і рюкзака із нього нема? Коротше. А де він дівся, не поняв? Висушило? Зараз пацаки підожди. Може поїзд загріб за собою?
Так, машина, де машина? Машина, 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 це наш. А то їхня, да, ти ж. Що там, знайшли цю броню? Чи що? Сто пластиночки. А ёб твою мать, сука. Підніміть, бо вбили, підараси. Колянчик, убий ззаді ось ще. Сідайте, що ви ще там бігаєте. Сама реанімація є у всіх. Що, знайшов? Угу. А, все. Оля, приїжджав Ліна. Юлки-полки. Я взяв. Джавеліна. Джавеліна. Це там машина стоїть. Можна туди заглянути. Ти сідаєш? Люди, да, летят на вертолете, так что дивись, чтобы не висились нам на голову. Оно, оно. Куди слетят, падают. Бля. На магазин. Богдан, ще один. Став галочку. Там двоє, дивись, дивись, там це двоє. Цього... А де вони? Та ви їх вбиваєте. По магазину. Коли вертолюта, я одного вольну. Воно вискочило, воно. На первом этаже. Вот там один. Забіг. Воно побіг дальше.
На крыше чи що? Не, вони дольше в будинок забігли. Дольше. Не, вони. Увага, морський оператор потребує допомоги медичної. Хтось наверху. Воно полетів. Туди до цитаделі полетів. Де воно, блядь? Как мобить? Дольше, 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 все побігли, дольше. Наверно, до води, блядь, а? А це руки хто підняв? Їхні? Чи... Хер, я, блядь, тоді броню збивав. Летів десь в цю сторону, а де він дівся? Мені треба ящик. Вов, у тебе є патрони? Кидай. Кинь, будь ласка. Да. Пішліть, заберемо вертольот їхній. Ящик, я вітаю. Можна підняти цього коня. Ящик там є, тобі ж патрони три. Це вже не три. Підняти цього Василя, або ні? Гаранти. Ау! Оу, снайпер десь наверху сидить. Ага. Бля. Ззаді хто стріляв, блядь. Хто ззаді, то я спею. Бот зайшов, я не знаю, як ви його прошляпали. Хтось біжить десь. Стрим. Ти де? Він або заліг, або втік. Бо я по ньому раз вистрілив, його не видно. А, є. Є. Ага, сука, виш.
Виж. Толя, бить глину у сітки і у положа. Воно, там чому? Один. Толя, стріляй туди з джавеліна в кришу, там, блядь. От там я положив, та, блядь. Один так. Там підходив. А ти ззаді йдеш, та, блядь? Воно, воно, ззаді, да. Сука, не то стає. Куда мені? Де, де воно є? Сюди. Туди херач. На кришу дібаш. Він там за тим. От туди, да-да-да-да. Толя, Толя, він перебіг на лівий дуб. Лівіше перебіг. Не там, де я стріляв тільки що. Та він був там, де ти стріляв тільки що, да. Був. У нас полиця, блядь. Він просто мав всередину забіг. О, ще хтось із цього стріляє, блядь. А, чи це ти? Хтось із заправки стріляє. Чи це ти, Толя, скуди стріляєш? Ні, я стріляв. А показало на чому? А, то ти стріляв, воно так показало. Короче, я попробую. А, то я все равно в зоні. Воно, воно. На горі? На тому зданні, друге. Через дорогу. Вже через дорогу? Так. Да. То то другий, наверное. Чит. І же ж двоє було, бля. Утро єдане. На чому даю вам брати? Випила в кінці. Чай вишку, чай вишку. Лечі на шоссе, мой сезовий. А де вона, та вишка, бля? Мене не вб'є? Їде машина якось. Оно, з того. Я відмітив там, де... в ту сторону. Цель не поражена, не видно. Оно, звідси. А, воно вже з другої сторони. Та що, це так швидко, бля? Бля, я не знаю. Метеор, прям, бля. Камаза взяв, бля. Дивіться, розвертається. Десь він біжить? Не видно. Та не видно. Тільки де він? Десь залягло, пану мене. Він з КамАЗа виспав? Так. Трупа ж не видно. Боти тільки, блядь. Вони що, його не бачать, блядь? Тільки нас? Щось ніхрена не буде. Воно аж веде. Де? На воді воно. А, бачу. Стрибнув, хочу. Дивись, Віталік, не стрибнув. То щось далеко, тепер знайти його, бля. О, воно не долетіло чи що, бля? Перелетіло. Отам, оно, отам, отам. О, в мене вже другий вальний лезь, бля. Цим. Да. Отам. Про щось сюди мене вальнує, хлопаки. Ано. Бачили? Та бачили, блядь, не знаю, за ким, блядь, бігти.
Ти бачиш? Попав, але ж він пірнувався. У нього, напевно, кончається воздух, надовго його не хватить. Найбільше промінювання. Рушать до пункту евакуації. Оно. Та він все спілив. Короче, радіація буде. Хто стоїть? Віталик. Пішли нахер назад. Та, блядь, біганина. Ано, тут. А там де отмітив. Тільки чую, блядь, боти. Спину, короче. Нема нікого. А ти на криші? Так. Да. Там таке, як хтось бігає. Може, вже білий чистить. Нікого не бачу. О, бач, де ти включив вишку, блядь. Як ти заліз? А як залізти туди до тебе, таранчик? По дробині. А де вона? З тієї сторони. Що тут? Що за мітка? Ти сюди не залізеш. Та я вже виліз. Я мітку поставив, де цей, куди по мені стріляли. Та я повинен. О, ми вже в зоні, Віталік, дивись, де антенна включилася. Так що? Так само на тому місці? Не знаю. Ультра 1 Фрукс громадів середні сили на тим обшарі. Вишку, ти ж, воно нагорі. Положив. Жахка. Перелетів. Перелетів отуда десь. Бачив, бачив. Тік? Да, перелетів. О. Десь на сусіднє здання. Направо. Та цей що просився? Хтось то випросив, а хтось підняв, бля. Може, напевно. За тим бігаємо, як ото, блядь. Зараз я піднімуся наверх, а ну дивіться. Нахер вони всралися, блядь. Радіація, поїхали вже. Він тут, на цьому здані. Де? Воно. Нас радіація задушить, ай-яй-яй-яй-яй. Де ви? Стрибайте. Пересідай далі, щоб він не стріляв. На низу пади, бо уб'є. Сідай! Це з радіація вб'є, нахер ти сразу. Отам. На банку. Ви її хочете вбивати? Блять, немає, треба заправитися. Так я ж показав, заправка, оно. Ось все. Це ще одна стіна. А то ти що на машині втік. Коротше, чим поближче, тоді вистрибнемо. О, блять. Це послідня буде, мабуть, в кар'єрі, блядь. Ми повинні встріти, якщо хвата. Мабуть, вже треба стрибати, да? Та ось все. Там, та виключай, там людей не видно.
Я вистрибую. Вистрибуйте. Люди, люди, люди. А чи автомат? О, хтось. Хтось завалили, да? Олік визве. Біжу. Тут міна стоїть. Волосся броні. Втикаєш? Підсумок для броні. О, шахти стріляє. Де, не бачу. Чи що це таке чару? Да, що стріляє, блядь. Оно. О, там. За машиною десь. Є сюди. Добігався? Так. Я не знаю, куди. Вже вернувся. Погнали, алло. Вже вложився? Тому не йду, не спішить, коли ігра закінчиться. Я подивлюся. Бо не засчитали. Бо не зарахує. Ти не досить, щоб я подивився.